У селі Вербка на Ковельщині навчання розпочалося в недобудованій школі. Паралельно там триває реконструкція, будівництво і навчальний процес. Повністю завершити ремонт у сучасній школі завадила війна, хоча нині фактична готовність становить 90%. Робіт виконали на 5 із 7 мільйонів гривень, а навчання розпочалося за змішаною формою, в тому числі офлайн, так як є облаштоване укриття. Школа у Вербці налічує понад 500 учнів і у наявних корпусах стає тіснувато, тож завершення будівництва покращило б ситуацію.